Але вони теж сплять чи що? Там. Ні, не всі. Хто-то спить, хто-то не спить, як є здесь. Хтось же в духовному світі, але тут допомагає. Є і такі, як є здесь. Вот смотри, мы же берем это как по сторонам, правья мудрость. А есть же еще вверх-вниз. А там что? И вот там, чем ближе к роду, тем ближе тех, что не спят. Тем ближе к срединной самой широкой плоскости, а еще сильнее к вершине пирамиды вниз, потому что от плоскости у нас вглубь обелиска, четырехгранной колонны, также растет пирамида вниз. Обратная пирамида. И вона, але вона довга, довга, довга. Не особо, а чуть длиннее, тобто... чуть длиннее нашей. И где вона закінчується? Ну, вона не до правого? Не, ни в коем случае, ты чего? А потом что? Ну, ты, вона закінчується далі что? Просто мысль. Просто мысль? Да. Без галактики? Без ничего. Без даже без пустого пространства космоса, такого, как его воспринимают здесь. А что там? Там нема життя? Ну там есть искры. Искры думка. Везде есть. Думка складывается из искр? Да. А навколо сварги, что за формулирование? В яйце есть еще некоторые другие формирования. Мы их пока вообще не рассматриваем. Добрый. Ми поки дай-вай доберемося вже до нашої рідної галактики. Добре, зараз. Ще в мене таке цікавить. Білобог і Чорнобог як побічні боги, які виникли. Зараз. Істанбог і Мудрабог. Він же ж Маздабог, так? Маздабог – це Ра. Числобог – це тот. Числобог – це тот і... Числобог – це тот, і він керує мудрістю. Мудрабог – це ім'я, яке часто використовувалося як Числобогу, але первоначально ім'я Ра. А Числобог – це ім'я вже Бога. Так же само, ізначально Істанбог – поняття використовувалося... Ну, вообще, Істан, оно також происходит лінгвістично від корня Темра, якщо розбиратися. Оно восходит к древнеегипетскому атом, и лингвистически отсюда же название Эстонии происходит. И изначально с корнем прави оно даже не имело взаимоотношений. Но потом лингвистически это все срослось. Можно взагалі говорити про те, що там зліва Чорнобог, справа Білобог? Ну, скажем так. А чому? Якщо з іншого боку подивитися? А не з іншого боку, тому що в проекції на чоловіче тіло вони займають іменно таку позицію. Тобто... Якщо чоловіче тіло, представить, що ост – це наша от, как центральна ось, як мисль Всевишнього, представить, що, допустим, слав'я чакра – обитель сварага, головна чакра – обитель рода, и место между буй-чакрой и отсил-чакрой, обитель пробога, то, соответственно, в такой концепции справа – Белобог, слева – Чернобог. Спереди правь, сзади мудрость. Ясно.